Даже после многих десятилетий со дня принятия Декларации прав человека, свободные люди вынуждены бороться за зафиксированные в международных документах и национальных законодательствах права и свободы. Граждане подвергаются притеснениям со стороны собственных государств. Суверенные государства противостоят вооруженной агрессии соседей. Наша Украина продолжает сдавать важнейший экзамен по национальному единству, политической зрелости, военной состоятельности, частью которого является желание и умение защитить собственных граждан на оккупированных территориях, сохранить в сознании ценности демократии, стремление жить в обществе, где права человека являются императивом взаимоотношений как между людьми, так и между государствами и гражданами. И главное, друзья, не теряйте веры, что совместными усилиями враг будет повержен. Только прилагайте эти усилия. На тлі обговорень всіх розмов Путіна, Байдена і очікування розмови Байдена з Зеленським, якось в тіні залишилася інша тема, дуже важлива для Криму, бо це щороку Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй розглядає резолюції по Криму, а цьому передує спочатку розгляд на третьому комітеті ООН, коли третій комітет займається правами людини. Цього разу Організація Об'єднаних Націй ухвалила посилену резолюцію, яка стосується мілітаризації окупованого півострова. Генасамблея ООН схвалила посилену резолюцію щодо мілітаризації Криму. Вона містить важливу підтримку Кримської платформи, закликає Росію припинити перекидання на півострів зброї і військових, припинити порушення свободи мореплавання в Чорному і Азовському морях. Ну і обговорюємо на початку головну тему цих останніх 3 днів з Семеном Кабакаєвим, головою громадської організації «Безпека та взаємодія в Україні», координатор громадянської ініціативи «Стоп терор». Доброго вечора, пане Семене. Добрий вечір, вітаю. Дуже, мені здається, мало інформативні все ж таки повідомлення, незважаючи на брифінг із Салівана і потім виклад змістовної частини посольством Сполучених Штатів, бо потім, знаєте, навздогін з'являється щось від Associated Press, щось ще від якихось джерел, а потім всі чекали на вчорашню цю 7:45 розмову Зеленський Байден, вона була пізніше, всі ефіри вже закінчилися. Давайте все до того почнемо з цього, хоча це вже вчорашня новина. Що зрозуміло з розмови вже з нашим президентом, з Зеленським? Насправді не більше зрозуміло, ніж те, що ви перерахували. Зрозуміло дуже мало, тез ніяких нема, комуніке ніякого нема, на чому зійшлись, нічого нема. Є дуже скупі такі повідомлення з боку Кремля, дуже скупі повідомлення з боку Вашингтона, і від Володимира Зеленського ми чуємо браваду про те, що все буде добре, але я не бачу предпосилів до цього, тобто яка практична складова відбулась для того, щоб ми були впевнені, що все буде добре і повномасштабної агресії не буде. І чи ми самі готові до вторгнення, тобто на матеріальному рівні, на людському рівні, на рівні взагалі підготовки всіх наших регіонів до можливого бліцкріга Путіна. І тому безумовно нема чого аналізувати. Треба тільки перевіряти те, до чого ми готові. Ось і все. Єдине, на що я звернув увагу, те, що коментував президент Сполучених Штатів Джо Байден, це те, що у разі ескалації ми підтримуємо Україну, проведемо санкції, надамо зброю. Але при всьому я хочу зазначити, якщо ескалація або повномасштабне вторгнення відбудеться, то ця зброя вже буде не така актуальна, вона буде потрібна, але щоб запобігти новому витку агресії або ескалації Російської Федерації, нам потрібна зброя сьогодні, не завтра або не після того, як відбудеться новий виток агресії. Вона потрібна сьогодні, щоб діяти на упередження, тому що Путін розуміє тільки мову сили. І друге, що я хотів би зазначити, це безумовно дуже поганий сигнал того, що після розмови з Путіним Байден передзвонив президенту Зеленському тільки за 2 дні. Я розумію, що, можливо, пан Байден готувався до доповіді пану Зеленському ці 2 дні і не хотів схибити, але якщо не жартувати, це провал
міжнародної політики України. Тобто про нас говорять без нас. Це дуже поганий сигнал, і говорять вже нам щось постфактум, коли пройшов певний період часу. Для мене це дуже поганий сигнал. До речі, нагадайте мені, це буде звучати дуже нафагово. Якраз і вчора, позавчора, йшов цей саміт демократії. Він теж був онлайн. Байден з лідерами говорив онлайн. І я не зрозумів, цих 77 країн демократичних нашого лідера запрошували на цю розмову, чи його не було в цій розмові країн демократичного табору? Ну, наш лідер зайнятий дуже важливими справами. Треба кожен ранок публікувати фотографію зі спортзала. Я не проти спорту. Спорт – це завжди важливо для здоров'я будь-якої людини. Але коли ти президент, у тебе є дуже багато викликів. І перш за все посада президента перед собою передбачає те, що ти головний дипломат країни. І ти повинен відстоювати інтереси своєї держави на міжнародному рівні. І ви знаєте, я, можливо, не критикував президента Зеленського навіть такого, тобто шоумена, коміка, який став президентом. Якщо б у нас не було війни, а це була б мирна країна, у нас би не був би анексований Крим, не окуповані території Донбасу, тоді б можна було пробачити якусь схиблену можливість говорити про щось на міжнародних майданчиках. Але, на жаль, у нас кожен день, кожен тиждень, кожен місяць ситуація дуже критична, обстріли посилюються, загиблі, Путін нарощує сили на кордоні, а президент замість того, щоб говорити на міжнародних майданчиках і формувати міжнародну коаліцію проти Путіна, яка була за часів Порошенка сформована, та продовжувати її формувати, розширювати її. Він займається якимись важливими для нього справами, там в спортзалі, чи великим будівництвом, чи ще щось. І це при тому, при всьому, що для Володимира Зеленського, мені здається, він потрапив в дуже складну ситуацію, коли у нього є два виклики: не тільки війна, а ще й війна з коронавірусом, як його другий основний виклик. І там теж, незважаючи на таку вашу дуже критичну риторику по відношенню до президента, новина, яку я бачу від редакторів, вона в Новому Врем'ї, в НВ, це передає CNN з посиланням на неназване джерело серед радників президента, уточнення. Вони те саме кажуть, що санкції після вторгнення будуть марними і що їх треба ухвалювати заздалегідь. Тобто президентська адміністрація прямо з вами в один голос. Ну, окей. А що для цього зроблено? А що для цього треба зробити? Це ж американські санкції, це ж їхнє право, їхній суверенітет. Ну, абсолютно. Тому я і кажу, що президент, як головний дипломат держави, він повинен над цим працювати. Дивіться, давайте дуже простий приклад. Коли були запроваджені санкції в 2014-2015 році проти Російської Федерації як Сполученими Штатами, так і Європейським Союзом, для цього проводилась певна робота, правда? Не просто виголосили намір ввести санкції в разі, наприклад, захоплення Харківської області, а були впроваджені санкції за фактом агресії Російської Федерації, яка перед собою передбачала анексію Криму і окупацію території Донецької і Луганської області. Володимир Зеленський так само повинен їхати особисто, відсилати делегації дипломатів, переконувати міжнародних партнерів, що санкції не тільки треба продовжувати, а їх треба і посилювати, додавати нові постійно. І санкції ці повинні бути не примусом до діалогу, а санкції, які були введені в 2015 році, я вважаю, це примус до діалогу, тобто зупинити війну безпосередньо і сісти за стіл перемовин. Тобто вони не були на 100% болючими для росіян, умовно там на 10, на 15%, тому що це вдарило по їх економіці і змусили їх сісти за стіл перемови. А тепер треба продовжувати, тому що якщо Путін підвищує ставки, зганяючи техніку, значить Захід повинен так само реагувати. Але чому Захід повинен реагувати в інтересах України? Якщо, наприклад, Європа теж залежна від Російської Федерації. Наприклад, якщо ми беремо газову сферу, 45% постачання – це Російська Федерація.
45% у Німеччині, 35% у Франції. І в інших країнах цифри не менші. Тому і з'явився цей самий Північний потік і так далі, і так далі, і так далі. Ви розумієте, робота по переконанню міжнародних партнерів, які собі працюють в мінус, впроваджуючи міжнародні санкції, це дуже складна робота. І я не заздрю Володимиру Зеленському як головному дипломату. Ні, це складна робота. Але, на жаль, я не бачу за ці 2 роки результатів його роботи по посиленню санкцій. Ось це головна претензія. Непритаманна мені роль тепер. Мені доводиться бути в розмові з вами адвокатом Зеленського, але принаймні хоча б, щоб було опанування. А те саме сторона Зеленського може сказати, що Кримська платформа з'явилася за Зеленського і до цього боролися за Крим на бігбордах. І тільки за Зеленського 43 країни і 3 міжнародні організації порушили це на міжнародному рівні, і питання зрушилося з місця. І тому, коли тут це такі піки попередньої влади, скажімо так, і нинішньої, один до одного, то що тоді робилося, що зараз зробилося. Але ми розуміємо, я пам'ятаю просто на одному з марафонів до окупації Криму, це зазвичай у лютому 26-го відбувається, тодішній міністр закордонних справ Павло Климкін казав, що хоче формат майданчик по Криму, і він називав його тоді «давайте робити Женєва плюс», але ми бачимо, скільки б не їздили, не говорили спочатку, це ж підготовча робота, світ тоді не готовий був це робити, да? І ця готовність світу, тим більше, що у нас же зовнішня політична частина, вона не особливо змінилася. У нас Дмитро Кулеба перейшов з тої влади, фактично там є спадковість, та і, наприклад, наша амбасадорка у Вашингтоні Маркарова, хоч була на іншій позиції, але вона урядовець. Да? Тобто, можна сказати, люди, які прийшли, не звідкись впали там, або зі сцени зійшли, як сам Зеленський, це люди, які могли продовжувати ту ж саму роботу, яку робили ще за свого попереднього керівника Порошенка. Абсолютно так. Питання просто, я ще раз повторю, з вашого дозволу, питання того, чи буде прийнято рішення, чи ні. От ви розумієте, можна робити заяву. Я можу казати, наприклад, що я, як переселенець, хочу квартиру в Києві, правда? Але ж від цього квартира в Києві не з'являється. Це просто заява моя, що я хочу. От Офіс президента бере і каже, ми хочемо, щоб впроваджували там санкції, щоб була жорстка політика. І я вважаю, це навіть добрі рішення. І добрі безпосередньо у вас вимкнулася камера. З'явилося. Да. Вибачте. Але... Вибачте, я і перед глядачами вибачаюся, мені починають дзвонити дуже багато людей, тому виходять такі технічні заміни. Я вас 5 хвилин ще потримаю, не більше. Вибачте, я вибачаюся, у мене зазвичай таке не трапляється. При тому, при всьому, ще раз хочу зазначити, коли ти робиш такі заяви, це добре, повинна бути дія конкретна, але для Володимира Зеленського навіть такі заяви – це вже є прорив величезний. Тому що я нагадаю, що декілька років тому Володимир Зеленський на новорічному привітанні українців заявив, що яка різниця, в яку сторону нам идти, там, під яким пам'ятником стоять, і всі повинні жити там дружно, і так далі, і так далі. Потім ми почали чути тези про те, що ми взагалі можемо розвернутися в бік Сходу, як заявляв Давид Арахамія, якщо нам на Заході будуть відмовляти по певних позиціях. Тобто така дитяча образа. Тепер Володимир Зеленський твердо стоїть на позиції, що треба йти в ЄС і НАТО. Я вважаю, що така трансформація і реінкарнація, якщо можливо так сказати, Зеленського, його оточення, це дуже круто. Але тепер треба перейти від слів до справи, до дії і використати свій інструмент, свій ресурс максимально, щоб заяви і прохання, які є в Україні,
перейшли в практичну площину на міжнародній арені. Тому я і кажу, це нелегка робота, але її треба робити. І Кримська платформа – це добрий знак, сигнал, але воно чимось повинно продовжуватись практичним. Повинні накладатись санкції, повинні прийматись резолюції. Путін повинен відчувати на собі результати Кримської платформи. А не так, що всі зібрались, поговорили і розійшлись. Ну, дуже добре, ми теж з вами можемо зібрати, зробити такий круглий стіл. Росії від чого стало гірше? Тому що Путін розуміє тільки мову сили. Якщо ти з ним говориш як сильний його супротивник, він тебе буде дослухатись. Якщо ти з ним говориш от просто так, як це робить Володимир Зеленський, каже, що давайте там зустрінемось тет-а-тет і поговоримо, я готовий до цього. Ну, вибачте, коли у нас армія не забезпечена всім для відсічі повномасштабної агресії, коли твоя економіка не на рівні з російською, ну про що ти з ним можеш говорити? Що ти можеш вимагати? Всі ключі від мира знаходяться у Путіна. І якщо він схоче безпосередньо зробити або ескалацію, або зробити якусь перемир'я, або мир, або віддати там Донбас на своїх умовах, він це зробить. Питання в тому, чому він це буде робити. І тут треба розуміти, або ти сильний, і ти можеш диктувати умови, або ти не сильний, і ти повинен підлаштовуватись під все. Ми не сильна держава в розумінні всього світу. Та? У нас не сильна економіка, тому єдине, як ми можемо боротися з Путіним, це міжнародна коаліція, яка буде на нього тиснути. Тому Кримська платформа добре, але повинен бути практичний результат.